Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Сьогодні вашій увазі виконання мережки «Роздвоєний прутик», яку я виконала бавовняною ниткою номер 8, колір 851 на канві Count 16. Тож у цьому відео дивіться один із варіантів виконання цієї мережки на кутику вишивки та закріплення висмикнутих ниток доріжки. Розрізаю ножицями необхідну кількість ниток, у мене їх 4, позначаю кутик вишивки, тоді висмикую ці нитки у напрямку кутика вишивки. Висмикнуті нитки на кутику я складаю навхрест і довільно приметую їх допоміжною ниткою із виворітнього боку виробу. На цьому ж таки виворітньому боці виробу я закріплюю робочу нитку. Виводжу голку з робочою ниткою на лицьовий бік. Далі продовжую вишивку на лицьовому боці виробу. Набираю на голку 2 нитки тканини, ось мої нитки. Тепер стягую ці нитки стіпком, вводжу голку нижче на одну нитку від прорідженої доріжки і знову захоплюю 2 нитки тканини. Бачите? У мене утворився прутик із 2 ниток тканини. При виконанні цієї мережки потрібно брати для одного прутика парну кількість ниток тканини. Зараз переходжу до виконання кутика. Голку з робочою ниткою я виводжу на виворітній бік виробу. Ось дивіться, на цих 2 нитках тканини я виконуватиму закріплення висмикнутих ниток доріжки. Виконую петлю, я захоплюю висмикнуті нитки і одночасно виконую стіпки, закріплюючи ці висмикнуті нитки. Голку з ниткою вводжу між ниток тканини. Знову голку виводжу на лицьовий бік виробу. Я перейшла в інший рядок і продовжую вишивку із лицьового боку виробу.
Повертаюсь на виворітній бік, знову повертаюсь на лицьовий бік і продовжую виконання мережки. Ось дивіться, я завершила обшивання однієї сторони. Виконую ще стібок. Тепер мені потрібно перейти для обшивання іншої сторони доріжки. Для цього я голку виводжу на виворітній бік виробу і переходжу в інший рядок із виворітнього боку виробу. Бачите? Голку протягую, знову повертаюсь на лицьовий бік виробу. Далі я продовжую вишивку із лицьового боку виробу і обшиваю другу сторону доріжки. Тепер я об'єдную в один прутик половинку ниток від двох сусідніх. Таким чином я розділяю кожен прутик навпіл. Тому нагадую, виконуючи цю мережку, необхідно брати для одного прутика парну кількість ниток тканини. Тепер я виконую кутик і переходжу до виконання мережки в інший рядок. Я завершила обшивання двох сторін висмикнутої доріжки і виконала мережку роздвоєний прутик. Тепер виводжу голку з робочою ниткою на виворітній бік виробу. Закріплюю нитку. Ось тепер дивимось. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.